Польща. Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь, бачите, що відбулося. Ми знаємо, тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, з квалтованих жінків, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж це є. То, что происходит, вынужденная мера. Мы просто не оставили никаких шансов поступить иначе. Риски в сфере безопасности создали такие, что другими средствами отреагировать было невозможно.